У зв'язку із збільшенням хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції на Закарпатті у закладах освіти Виноградівської громади введено карантин. Відповідне рішення було прийнято на позачерговому засіданні місцевої комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Карантинні обмеження триватимуть з 8 по 16 лютого. Центр спільно з відділом здійснював моніторинг захворюваності учнів у Виноградівській громаді і з понеділка попереднього тижня захворюваність і відсутність учнів була на рівні 15%, трішки менше 15%. І на протязі тижня, станом на сьогоднішній день, у нас показник захворюваності вже близько 30%. З 1 лютого відділ освіти проводив моніторинг рівня захворюваності в закладах освіти Виноградівської громади. У закладі загальної середньої освіти у нас 9025 учнів. І станом на 1 лютого ми прорахували, і була у нас цифра 19,8% відсутніх. Станом на 6 лютого вона зросла на 28,2%. У закладах дошкільної освіти станом на 1 лютого у нас була цифра 18,4% відсутніх дітей, а станом на 6 лютого 22,7%. Переріст хворих спостерігають також і серед дорослого населення. Показник на 100 тисяч населення склав 748,3 при епідемічному порозі 514,0. Це йде перевищення на 45%. Моніторинг захворюваності продовжуватиметься. Карантинні обмеження у закладах освіти введено із забезпеченням організації освітнього процесу способами ущільнення вивчення навчального матеріалу. Призупинити заняття в позашкільних та спортивних закладах учбових навчальних комбінатів також з 8 по 16 лютого. Обмежити проведення заходів, конференцій, семінарів, урочистостей тощо в міській раді та виконавчого комітету із залученням значної кількості осіб. Тобто це стосується і культури. Попередньо карантин триватиме тиждень. У разі, якщо кількість хворих не зменшуватиметься, Комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 16 лютого на позачерговому засіданні вирішить, чи продовжувати карантинні обмеження.